Мої вітання. На телеканалі ТИСА-1 Ольга Бежевець з травневим прогнозом погоди на вівторок. Отож, дивіться на ваші екрани. Там погода на Закарпатті на 28 травня. 28 травня на Закарпатті прогнозують хмарну погоду. Часом дощ. Вночі місцями сильний. Вдень подекуди грози. Температура повітря вночі 5-10, вдень 11-16 градусів тепла. В горах місцями вночі від 1 до 5, вдень від 2 до 7 градусів з позначкою плюс. «28 травня – іменини у Дмитра. Не забудьте привітати іменинників. Яких погодних умов слід чекати для цього дня в місті Ужгороді, пропоную переглянути. В Ужгороді прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Часом дощ, вдень гроза. Вітер південно-західний – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі – 7-9, вдень 14-16 градусів тепла». 28 травня – День прикордонника. Щиро вітаємо працівників прикордонних військ з професійним святом. І вже час повідомити вам про погоду в районах краю. У Великому Березному передбачають невеликий дощ. Температура вночі – плюс 7, плюс 9, вдень 14-15 градусів з позначкою плюс. У Перечині дощитиме. Вночі – 8-9, вдень 15-16 градусів тепла. У Міжгір'ї прогнозують дощ. Вночі – плюс 6, плюс 8, вдень плюс 13, плюс 14. Дощитиме і у Воловці. Вночі – плюс 6, плюс 8, вдень 12-13 градусів з позначкою плюс. У Мукачеві дощ. Вночі – плюс 9, плюс 10, вдень плюс 16, плюс 17. У Сваляві прогнозують мінливу хмарність. Дощ. Вночі – плюс 9, плюс 11, вдень плюс 16, плюс 18. У Тячеві дощитиме. Вночі – 8-10, вдень 15-17 градусів тепла. Дощ прогнозують і в Хусті. Вночі – плюс 9, плюс 10, вдень 15-17 градусів з позначкою плюс. У Виноградові дощ. Вночі – плюс 9, плюс 12, вдень плюс 17, плюс 20. У Берегові дощитиме. Вночі – плюс 9, плюс 10, вдень плюс 16, плюс 18. Дощ прогнозують у Єршаві. Вночі – плюс 9, плюс 10, вдень 15-17 градусів з позначкою плюс. І в Рахові дощитиме. Вночі – плюс 6, плюс 8, вдень 14-16 градусів вище нуля. Я дякую вам за вашу увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!